У селі Антонівці Шумського району триває підготовка до відзначення 75-ї річниці з часу створення Української повстанської армії. На місці визначного бою УПА проти НКВД запланували відтворити музейний комплекс УПА. В цих краях в середині минулого століття відбувся один з найбільших боїв УПА, і думаю, кожен повинен долучитися до збереження цієї сторінки нашої історії. Зараз відбувається вкопка котловану під Криївку. Криївка буде, планується до 2 метрів глибину вирити, така сама, як була за часів УПА. І крім того, тут буде 3 кімнати. Якщо це буде зроблено, хоча, як ми знаємо, що колись були Криївки лише з дерева, тут, щоб вона вже була міцніша. Бо вже на території даного комплексу колись була Криївка, але все обсипалося, на жаль, було дерев'яне, то тут хочемо зробити так, щоб було вимурено з каменю і обшити деревом для того, щоб Криївка хоча б років 10-15 постояла. Окрім Криївки, відбудують пекарню та конюшню, аби відтворити життя і побут упівців. Роботи плануються завершити до 14 жовтня, оскільки саме 14 жовтня тут будуть відбуватися різні події, зокрема відкриття комплексу, також буде проведено молодіжний табір. Працювати, звичайно, важко, але ми розуміємо, для чого це потрібно, є вмотивованими, і завдяки цьому ми так усердно працюємо. 13, 14 та 15 жовтня тут чекають тисячі гостей зі всієї України. Заходи відбуватимуться на території колишнього штабу УПА «Волинь-Південь». Організатори обіцяють цікаву та насичену програму. Фестиваль має таку підназву «Фестиваль реконструкції». Відтворити ті події, які відбувались тут. Це в побутово-звичаєвій такій формі. Як повстанець встає, як він лягає, що він їсть, куди він ходить, чим він займається протягом дня. Тому вся програма розрахована не просто так, а на спортивні вишкільні школи, на історичні вишкільні школи. Будуть сюди залучені до молодіжного таборування значні люди, зокрема, заплановано приїзд і Василя Шкляра, і братів Капранових. Крім того, десь буде, крім історичних таких нарисів і виступів перед молоддю, будуть для них десь і трішки змагання такі організовані. Ну і, звичайно, десь плануємо залучити патріотичні гурти для того, щоб і концерт відбувався. Дуже важливо, щоб в цьому році ми всі тут зібралися і не тільки словами, а й конкретними діями довели, що ми справжні українці, що ми пам'ятаємо наших героїв, які мають бути тут відображені в стелах, в камені. Пам'ятаємо про це місце, де мають виховуватися майбутні покоління. І це має бути постійно діючим центром патріотичного виховання молоді всієї Тернопільщини, а й тої України. 2017 рік в області проголошений роком Української повстанської армії. За цей рік на Тернопільщині відновлюють пам'ятники, встановлюють меморіальні дошки, згадують та вшановують героїв національно-визвольного руху.